Доброго дня, шановні українці. Доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ірошовець. Верховна Рада України сьогодні, 21.08.2024 року, затвердила законопроект про відсрочку. Конкретно про що йдеться мова? У мати два сина. Один воює, а другого хочуть забирати. Або один, не дай Бог Господь загинув чи пропав паузи безвісті, а другого хочуть забирати. І мама каже ТЦКшникам, Що ж ви робите? Я вже віддала одну дитину, а ви забираєте від мене другу. З ким я залишуся. Раніше забирали. Забирали, особливо коли сини від різних чоловіків. Хоча яка різниця це ж рідні сини. Від сьогодні Верховна Рада прийняла законопроект, що, коли у матері є два сина: один служить в ЗСУ, чи, не дай Бог, загинув, чи пропав безвісті, іншого сина забирати в Збройні сили не мають права. Він залишиться біля своєї матері. Звичайно, це не масова відсрочка від мобілізації для небагатьох українців, але, але закон повинен дотримувати. Повага повинна бути до матерів і до наших захисників. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі!